Українські можновладці закликають іноземних інвесторів приходити робити бізнес в Україні. Ось подивіться, як нещодавно Петро Порошенко розхвалював Україну перед зарубіжними бізнесменами на інвестиційному форумі в Давосі. Понад 80 компаній світових лідерів звернулись до мене з пропозицією про зустріч для обговорення різноманітних проєктів. Це дуже гарна характеристика того, наскільки популярна Україна зараз серед інвесторів і наскільки вони вірять в наш успіх. Будь ласка, більше не витрачайте час і не чекайте червня, липня, серпня чи осені. Це правильний час і місце. Ми чекаємо на вас, на інвесторів. Один з таких романтиків – француз Крістіан Лакарен. Свого часу повірив в Україну, приїхав сюди, вклав гроші і створив маленьке виноробне виробництво в Одеській області. Його виноградники, зрештою, перетворились на місцевий туристичний осередок. Чимало відвідувачів регулярно приїздять до Лакарена, щоб продегустувати вино та сир, погуляти його фермою, подивитись на те, як виробляють вино, та відпочити посеред природи. На фермі навіть почали проводити музичні та виноробські фестивалі. Здавалося б, все прекрасно. Область отримала інвестора, який створює якісні продукти, робочі місця. Інвестор отримує чесно зароблений прибуток, ну а споживачі, тобто ми з вами, новий якісний товар. Але ми забули про ще одного учасника економічних відносин в Україні. Це чиновники та правоохоронці Білгород-Дністровського району Одеської області, які звикли дерибанити та кришувати все, що знаходиться на підконтрольній їм території. Їм, ну, дуже сподобалась земля, на якій розташувалися виноградники француза Лакарена. Адже ці ділянки знаходяться поблизу моря, і місцеві можновладці особливо не приховували, що хотіли б цю землю віддати під забудову котеджами. Відтак у винороба почалися проблеми. 2 роки тому до нього в гості приїхало маски-шоу з місцевих податківців, які запідозрили француза в тому, що він начебто продає вино без акцизних марок. Винороб і не приховував, що може подарувати комусь з відвідувачів 1 або 2 пляшки вина для власного вжитку. Ну, а те, що справді йде на продаж, оформлюється у нього згідно закону. Зрештою, податківці поїхали, так і не знайшовши у француза серйозних порушень, але пообіцявши йому продовження проблем в майбутньому. Що цікаво, податківців під час цієї перевірки чомусь не зацікавили неподалік розташовані цехи, в яких підпільно розливається у великих обсягах в пляшки контрабандний виноматеріал з Молдови, який потім розвозиться по українських супермаркетах. Тим не менше, француз перевірки не злякався і у відповідь став скаржитись на свавілля кому лише можна. Про його історію дізналися навіть французькі журналісти, які напряму спитали в прем'єр-міністра Гройсмана, чому іноземний винороб потерпає в Україні від терору податківців. У відповідь глава уряду пообіцяв, що візьме справу під особистий контроль і надалі ані Лакарен, ані інші іноземні інвестори можуть не переживати і спокійно працювати. Ну, ви, напевно, здогадалися, що після цієї заяви прем'єр-міністра нічого не змінилось у французького винороба, і в нього знову почалися проблеми. Зокрема, його виноградники намагалися викорчувати невідомі, а потім подвір'я ферми обстріляли з рушниці. На щастя, тоді обійшлося без людських жертв, було поранено лише собаку винороба. Після такого француз міг би вже здатися, але він не опустив руки, продовжив свою справу і став просити припинити свавілля вже на найвищих щаблях української влади. 2 місяці тому на бізнес-форумі в Києві Крістіан Лакарен зміг пробитись до президента Порошенка, коротко розповів йому свою історію та вручив свою візитну картку. У відповідь глава української держави пообіцяв розібратись з проблемами француза. Ну, але, напевно, загубив Петро Порошенко візитівку винороба Лакарена. Бо днями невідомі підпалили виноградники француза, прозоро натякаючи, що тому вже час забиратися із земель, які так стали до вподоби місцевим чиновникам та забудовникам. Примітно, що місцева поліція особливої проблеми в цій історії не побачила і, звично, склавши за фактом підпалу протокол, просто поїхала собі геть, навіть не намагаючись встановити зловмисників або захистити винороба. Втім, навіть попри це, Лакарен не планує здаватися, адже вірить, що лише не опускаючи руки і не втрачаючи впертість, можна справді щось змінити в Україні. Так само віримо в це і ми. Відтак, залишайтесь на 24-му, дивіться «Право на правду» і бережіть.